Політологи, влада та громадські активісти обговорили плюси та мінуси підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Із позитивів називали можливість для людей подорожувати, відкривати для себе Європу і таким чином вдосконалювати Україну. Учасники круглого столу озвучили також і негативні наслідки угоди. Зокрема, йшлося про те, що внаслідок безвізу багато людей вирушили на роботу за кордон. Для місцевих підприємців це проблема, яка породжує відтік працівників. Аби втримати їх, роботодавці змушені піднімати заробітну платню, з чим і пов'язана динаміка підвищення зарплати. На жаль, наші українські підприємці не завжди можуть втримати своїх працівників, тому це дійсно випробування і це необхідно вирішувати, на жаль, лише самим підприємцям, тобто переглядати свої ставки заробітних плат. Експерти були одностайні в тому, що угода є одним з найважливіших документів, які підписала українська влада за період незалежності. Кажуть, що в основному угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом покликана сприяти торгівельній та економічній співпраці. На сьогоднішній день можна сказати, що цей документ став безпрецедентним. Впровадження, власне, почалося формально уже з початку 2015 року. Частина економічна, зона вільної торгівлі набула чинності з 1 січня 2016 року. Власне, починаючи з 2016 року, ми ведемо відлік нашій можливості аналізувати впливи угоди про асоціацію на економіку України. Тому що до 2016 року формально у України не було зобов'язань щодо впровадження угоди про асоціацію, хоча Європейський Союз в односторонньому порядку свої зобов'язання почав впроваджувати вже в 2015 році. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися на вулиці, бачать в угоді про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, і, зокрема, в безвізовому режимі, як плюси, так і мінуси. Підвищення пенсійного віку, далі про підвищення цін на газ, на носії, підвищення комунальних платежів. Це все під перекриттям безвізу. Тобто НАТО безвіз, їдьте, подорожуйте, а за рахунок чого? Просто на чисто такому побутовому рівні я це оцінив, що безвіз – це дуже добре, що не треба ходити оббивати пороги десь там в наших органах. Цим кроком держава посприяла вивезенню або виїзду дуже багатьох талановитих. Я бачу в цьому негатив. Але позитив бачу лише тільки в тому, що у тих, кого були гроші, мають більше можливостей побачити Європу. Стікає молодь за границю на роботу. Мінус, звичайно. А плюси якісь? Народ вільний стається. Це більше плюсу, ніж мінус. Строк дії угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом не обмежений. Будь-яка сторона може денонсувати документ. Марта Журавель, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.